Патріотичний квест у Гаврилівці, який відбувся 1 червня, спричинив ажіотаж серед батьків, дітей і керівників різних дитячих закладів. Організаторів із облдержадміністрації просто завалили проханнями провести щось подібне. Тому було прийнято рішення, і губернатор підтримав цю ідею, максимально зараз в літній період зустрічатися з дітками, організовувати їм праздники. Ну, в принципі, я сподіваюся, у нас це вийде. Дніпропетровський дитячий протитуберкульозний санаторій – місце, де близько сотні дітей віком від 4 до 13 років продовжують своє оздоровлення після тривалого лікування. Частина малечі позбавлена батьківського піклування. Та побачити щирі усмішки на обличчях цих дітей допоміг лазертаг. Наша команда «Беркут», ми состязались з атаманами. Звісно, заробили третє місце, але мені подобалось лично. Тут емоції, перестрілка йде. Автомат називається маркер. Как бы датчики зверху були, і нужно було попасть по тому датчику і захватить точку. Ту точку нужно було отак в упор стріляти, і щоб туди попав лазерний прицел, типу. Тебе понравилось? Очень. Поки старшість дітей бігали з лазерною зброєю серед дерев, молодші не відривали поглядів від кінологічної команди. Вона привезла насичену програму. Собаки виконували прості та складні команди і трюки. А в перервах цікавій публіці розповідали про тренування чотирилапих та характер кожного з них. Вони такі класні, вони стільки команд знають, навіть люди стільки не знають команд. Ну, послушні, ніж діти. Дуже. Мені понравилось дуже. Звичні до служби собаки, між іншим, не зводили очей з телекамер і не поспішали виконувати команди. Ой, коричнево-білий пес. Я не пам'ятаю, як його звати, але він дуже добре виступив. Він робив різні трюки, але йому було стидно, він боявся камери. Кінологи давно стали бажаними гостями у багатьох навчальних закладах та лікувальних установах області. Фахівці наголошують, іноді їхні вихованці творять справжні дива. Успішно допомагають навіть тій малечі, котрій не зарадили психологи. Дітям в нашому світі дуже потрібна психологічна розгрузка. І собаки – це маленький такий кусочок позитива, маленький пласт позитива, який вони несуть своїми там яркими виступленнями і навіть просто спілкуванням з людьми, з дітьми. Посмотрите, наскільки восторжені лица у дітей, коли вони гладять собаку, коли вони розмовляють з собакою, коли їм дають покормити цю собаку. Тому що, ну, багато батьків, можливо, не можуть цього дозволити на сьогодні вдома. Тож, якщо ви маєте можливість організувати цікаві розваги для Дніпропетровського дитячого протитуберкульозного санаторію, вас уже чекають. Приглашаю всіх желающих доставить нашим дітям радість. В гості приходите, оказывайте нам посильну допомогу. Хотим провести лето весело і активно. Анастасія Фасюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.